рисковый техник, как ты дался рядом? Все нормально. Второй бюджет. Начальник сигнал, управление. Вышел. Начальник. Товарищ голова. Вильно. Готовимось, зачистимо скоро сепаратистів і інших бандитів, які до нас пішли. Дякую від імені роти. За службу, друзі. Від імені всієї роти виразити благодарність командувачу Національної гвардії, що дало таку можливість нам створити це підрозділення. І ми обіцяємо, що рота «Шторм» никогда не подведет и достойно участвовать в самых сложных сражениях. Дякую, друзья, за службу. Слава Украине! Рік тому Маріуполь був звільнений, і головна задача, яка ставилась тоді, щоб під час проведення операції жодна цивільна людина не постраждала. І саме в такому форматі операція була проведена. Маріуполь вороги хотіли поставити на кліни. Ви пам'ятаєте, коли мирних мешканців обстріляли, і саме біля, прямо домівок розривались снаряди, розривались ракети системи «Град», «Ураган» тощо, коли загинули і діти, і жінки. Але Маріуполь не зламали. І зараз, ви знаєте, ворог підірвав газотранспортну систему. Тимчасово є проблеми з газом, але зараз круглодобово йдуть роботи відновлені. І найближчим часом вся інфраструктура міста знову буде працювати в нормальному режимі. Тому Маріуполь для багатьох є зразком. Зразком саме незламності духу і віри власну країну. Демілітаризація Широкіна передбачає те, що це, відповідно Мінського угоди, виключно буде контрольоване українською владою міст. І є один тільки формат демілітаризації Широкіна – це контроль української міліції за цим містечком. Ми готові до цього? Контролювати і відновляти, звільняти територію ми готові. Настрій бойовий у всіх? Так, точно. З річниці у вас звільнення. Маріуполь, а скоро буде звільнення Донбас. Найкраще не проганяти. Сто процентів. Слава маріупольцям! Вихно Євген Володимирович. Справу України у Донецькій області і по краю. Очолює крокуючих начальниці Прильов Вадим Анатолійович. Служу народу України батальйону Донбас. Капітана Шворока Сергія Степановича, старшого офіцера. Лейтенанта Жоріна Максима Борисовича, командира патруль парашутно-десантної роти. Сейчас ставим вышку, камера. Они, получается, в низине, и мы плохо видим. То есть выдвигаемся сюда, мы, и уже сектор отстрела совершенно другой.
Угу. Ну, там балку, насколько я знаю, периодически там чистят, да? Спасибо, наук. Сделали, как ходить. Гости принимайте. Запорожье. Гепард. Посменно два отдыхают, один дежурит. Это будет нахер. Да, то есть я выйду по этому посту. Отдыхайте. Спасибо.